23 серпня, День прапора України, це свято почали відзначати в 2004 році, а сам державний прапор був затверджений у 1992 році. Цьогоріч заради безпеки майже по всій країні відмовилися від масових зібрань з нагоди Дня прапора. В Коломиї державне свято відзначили виконанням гімну та урочистим підняттям стягу. Також хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих. «23 серпня ми відзначаємо День державного прапора України. Вертаючись в історичне минуле нашого Коломийського краю, 14 травня 1989 року під час відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку в селі Воскресінці вперше підняв синьо-жовтий прапор 24-річний Володимир Ковальчук. На цьому історичному майдані в місті Коломия синьо-жовтий прапор вперше підняли у День Злуки 1990 року. Ми гордимося людьми, які були причетні до цієї події. Михайло Мацкула, Богдан Волошинський, Богдан Вальчук, Ігор Горецький, Лідія Ірипецька, світлої пам'яті Володимир Машталер, Володимир Янкевич. Ми гордимося цими людьми із високим почуттям патріотизму і поваги до історії України та її національних символів. Українці залишаються відданими своїй землі, відважно боронять і захищають державні символи, українську пісню, мову, рідну землю. Ми гордимося нашими захисниками, які жертовно в боротьбі за українську державність відстоюють честь державних символів України, боронять нашу незалежність.